Майже в 7 разів зросли торік обсяги незаконної вирубки лісу порівняно з роком раніше. Про це повідомив глава Держлісагентства Андрій Заблоцький. Обсяги та збитки від незаконних рубок протягом 2019 року критично зросли до показника 118 тисяч кубів. Загальним збитком державі 814 мільйонів гривень. Це збільшення майже в 7 разів. За його словами, на внутрішньому ринку торік реалізували 13 мільйонів кубометрів деревини на загальну суму майже 12 мільярдів гривень. У порівнянні з попереднім роком це на мільйон кубометрів і на 1,5 мільярда гривень більше. Найбільшим попитом на ринку користувались дуб і граб. Кубометр дуба коштує приблизно 10 тисяч гривень. Граб дешевше – 1000 гривень за кубометр, бо йде на дрова або на вугілля. А от деревне вугілля продають по 300 євро за тонну. За даними британської організації EarthSite, яка займається вивченням проблем незаконної вирубки лісів у світі, зараз Україна є найбільшим експортером нелегальної деревини до Євросоюзу. Здебільшого йдеться про нелегальні вирубки під виглядом санітарних робіт. Проблема з контролем починається ще на місцевому рівні. Не лякають чиновників навіть камери спостереження, які почали встановлювати у лісах. Лісгоспам легше заплатити маленький штраф від 510 гривень, аніж впустити державних інспекторів із перевіркою. Наприклад, штраф за недопуск буде не 750 гривень, а 1,5 мільйона гривень. Я думаю, що кожен керівник лісгоспу, а це все ж таки підприємство державне, воно двічі подумає, що ж зробити краще. 30 жовтня 2019 року у Верховній Раді прийняли закон, який забороняє нелегальну вирубку дерев. Та насправді, кажуть юристи, документ виписаний так, що фактично дозволяє безкарно нищити українські ліси. Ми внесли 3 отрицательних пункта, які дають можливість робити все підряд і ще й тракторами возити. Є розрішення на цю суцільну вирубку. Є розрішення на можливість применення убрали. Запрет применения там транспорта, который может нарушить, и добавили такую строчку переважно транспорт, який не буде порушувати. І навіть якщо браконьєри вкрадуть лісу на 1,5 мільйона гривень, ніякого покарання, окрім штрафу, для них не передбачено, зауважує експерт. Боротися з цим вирішили за допомогою електронного обліку деревини. Централізована система запрацювала з 1 лютого. Тепер Держлісагентства та інші постійні лісокористувачі та власники лісів зобов'язані оприлюднювати на офіційних веб-сайтах усю інформацію щодо лісових порушень. Та хто перевірятиме правдивість цих даних і повноту їх подачі, інформації про це наразі немає. Також в Україні запустили онлайн-карту вирубок лісу. На мапі онлайн представлено легальні лісозаготівельні роботи. Маючи інформацію про них, українці зможуть легше виявити нелегальні вирубки дерев. Та поки вона працює лише у 6 областях.